Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Пасажиропотік у Дніпрі ще вдвічі менше, ніж до карантину. Але кількість маршрутів збільшується щодня. Від сьогодні запрацювали ще 6. Купальник, маска, рукавички. У Дніпрі відкрилися пляжі. Однак через коронавірус відпочинок цьогоріч з обмеженнями. На вулиці Яворницького масштабна реконструкція. Вже восени вона стане пішохідною. В Україні триває тестування методом імуноферментного аналізу, який допоможе в розробці вакцини від коронавірусу. ІФА-тести проводять і у Дніпрі. Про це та інше більш детально. Бази відпочинку в Україні відновлять свою роботу. Це може статися вже 10 червня. Однак за умови, якщо в регіоні дотримані всі умови для чергового етапу послаблення карантину, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Серед обов'язкових правил роботи баз відпочинку – температурний скринінг та забезпечення антисептиками у місцях спільного користування, дотримання дистанції та перебування в масках. Тест-системи на COVID-19 купуватимуть безпосередньо лабораторні центри у регіонах. Про це на брифінгу заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Які це будуть тести, також вирішуватимуть на місцях, спираючись на ціну і якість. Очільник МОЗ наголосив, в Україні тест-системи всіх виробників, перш ніж потрапити на ринок, проходять кілька етапів перевірки та реєстрацію у Держлікслужбі. Безпосередньо лабораторії будуть закуповувати ці тест-системи. Кошти в нас були передбачені відповідним рішенням уряду, були виділені кошти на боротьбу з COVID-19, з яких 308 мільйонів йде безпосередньо на лабораторні центри, де буде, на ці кошти будуть закоплені додаткове обладнання, додаткові там реагенти і в тому числі і тест-системи. Попередньо ми бачимо, що закупівля тест-систем буде закуповуватися на суму близько 190-200 мільйонів гривень. В Україні продовжується тестування методом імуноферментного аналізу. Це має допомогти в розробці спеціальної вакцини від коронавірусу. Для цього необхідно зібрати плазму 500 українських донорів, які перехворіли на COVID-19 і тепер мають антитіла. Їхня плазма може стати основою для ефективних ліків від небезпечної хвороби. ІФА-тестування безкоштовно проводять і в обласному плазмоцентрі. Як воно проходить, бачили наші журналісти. Олександр – один з донорів, чия плазма крові може згодитися у створенні ліків від COVID-19. Чоловік не так давно перехворів коронавірусом. У реєстратурі в Олександра приймають необхідні документи. Серед них і довідка, яка підтверджує два негативні ПЛР-тести на збудник коронавірусної інфекції. Я не чувствую вкус і запах. Прийшов в лікарню, все, відкрив лікарню. Позвонили з моєї поліклініки, сказали прийти перевіритися. Приїхав, перевірився, у мене виявився положительний. Ну все, сразу же мене відвезли в лікарню 21-го. Десь місяць я там лежав. Збір плазми займає понад півгодини. За один раз беруть 650 грамів. Процедура безболісна і навіть дещо корисна для організму, переконують медики. За одну процедуру у донора може бути від 3 до 4 циклів. Вся процедура длиться від 30 до 40 минут. Це абсолютно безвредна процедура, вона полезна. Вона очищає та оздоравлює організм, розгружає печень. Результати ІФА-тестування після здачі крові відомі вже через 5-7 днів. Вони дозволяють виявити у донорів антитіла до коронавірусу. Із середини травня, як в Україні запровадили тести методом імуноферментного аналізу, до обласного плазмоцентру вже звернулося понад 200 донорів. Якщо ПЦР-тести і швидке тестування виявляет именно болеет ли человек сейчас коронавирусом, то ИФА-тесты – это те тесты, когда человек узнает, болел ли он коронавирусом. То есть к нам приходят сюда на обследование наши доноры, і ми виявляємо у них антитіла коронавірусу. Виявити антитіла можна у крові людей, які перехворіли на коронавірус або були безсимптомними носіями інфекції. Їхня плазма – основа для створення гіперімунного препарату від COVID-19. Втім, щоб створити такі ліки, необхідно зібрати кілька сотень літрів плазми. На основі цієї плазми, яку ми візьмемо у наших донорів, будуть зготовлюватися лікарственні препарати. Якщо є антитіла, то це будуть імуноглобуліни, які
потом, впоследствии, будут использоваться для лечения коронавирусных заболеваний. Нам необходимо 300 литров такой плазмы. И для изготовления этой вакцины потребуется где-то около 500 доноров, щоб здали плазму. ІФА-тести мають високу специфічність та 100% чутливість до коронавірусу, наголошують медики. За допомогою такої діагностики можна визначити як якісний, так і кількісний склад антитіл. Усе це має допомогти у вирішенні надважливого питання для всього людства – створення ліків від коронавірусу. Наталія Гейман, В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Новий крок у боротьбі з коронавірусом. Сьогодні Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова отримала сучасне обладнання для пришвидшення ПЛР-діагностики. Апарат американського виробництва вп'ятеро прискорить аналіз крові методом ПЛР. Прилад використовуватимуть не лише для визначення COVID-19, а й інших небезпечних вірусів. Його придбали обласним коштом. Вартість – понад 2 мільйони гривень. Разом із обладнанням представники обласної влади передали і реактиви на 10 тисяч пацієнтів. Наша задача – оснастити нашу клініку, центральну базову клініку імені Мечникова і інші клініки самими сучасними способами дослідження, лабораторних дослідувань, щоб ми були готові принять любую проблему, встретить ее, разрешить, уберечь наших людей и сохранить здоровье нашим гражданам. Очень важно при лабораторных исследованиях исключать руки человека, потому что это всегда дает погрешность. И этот аппарат полностью позволяет подготовить пробы так, чтобы доступ рук человека не присутствовал. А значит, будет качественный анализ, его не надо будет переделать, и мы можем видеть результаты достоверные почти на 100%. Скриньки здоров'я отримали 68 об'єднаних громад Дніпропетровщини. У них – засоби індивідуального захисту для медиків та предмети першої необхідності. Рукавички, маски, респіратори, окуляри, халати, безконтактні термометри, дезінфікуючі засоби. Усі товари сертифіковані відповідно до українських та міжнародних стандартів. Така допомога медзакладам області від програми «Юліт з Європою» повідомили у департаменті економрозвитку облдержадміністрації. Гуманітарну допомогу для боротьби з коронавірусом отримала майже 1000 українських громад. Перезавантаження. Медики дитячої лікарні Нікополя долучилися до яскравого фотопроєкту. Вони зняли лікарняні халати та перевтілилися у казкових героїв. Добрих чарівників, королів та фей. Кажуть, світлини вийшли милими. У такий спосіб медики хотіли розважити дітлахів і показати – у клініці не тільки лікують гіркими пігулками та мікстурами. Пасажиропотік у Дніпрі ще вдвічі менший, ніж до карантину. Але кількість маршрутів збільшується щодня, наголошують у департаменті транспорту Дніпровської міськради. Електротранспорт і метро 100% відновили свою роботу. Щодня збільшується і кількість автобусів. Відсьогодні запрацювали ще 6 маршрутів. Для проїзду у громадському транспорті обов'язковими залишаються маски та рукавички, а пасажирів має бути стільки, скільки місць для сидіння. Транспорта автобусного в городе уже порядка 80%. То есть каждый день увеличивается. Сейчас работает около 950 автобусов в городе. То есть мы можем сказать, что у нас там порядка 75-80% транспорта до карантинных норм автобусных, 100% электротранспорта, 100% метрополитена, а пасажиропоток еще находится на уровне 50%. Поїздка з вітерцем. У Дніпрі відновив роботу прогулянковий ретро-трамвай. Його традиційний маршрут проходить через історичну частину міста. Зелений вагончик рухається від залізничного вокзалу, проспектом Яворницького і до площі Героїв Майдану. У ретро-трамваї можуть розміститися 32 пасажири. Подорож з вітерцем обійдеться в 7 гривень. Купальник, маска, рукавички. Вже понад тиждень у Дніпрі відкритий доступ до пляжів. Однак цьогоріч через коронавірусну пандемію відпочивати на них можна з певними обмеженнями. Чи дотримуються їх відпочивальники, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Позацмагати, скупатися або ж просто поніжитися на теплому пісочку. Відпочивальники з нетерпінням чекали карантинних обмежень, аби освіжитися у річці. Купальний сезон у розпалі на пляжі Сагайдак. Купальний сезон відкрито. Як бачимо, навіть у будній день людей біля річки вистачає. Однак навіть на пляжі діють карантинні обмеження. Чи дотримуються їх відпочивальники – зараз дізнаємося. Ігнорують це все. Тому
пляжи – это замечательно. Надо здесь отдыхать, наслаждаться и пережидать в этом месте. Люди отдыхают без масок, без рукавиц, как ничего не бывало, в принципе. Но меры предосторожности, как вы видите, люди на пляже как бы не соблюдают. Никто ничего не поясняет, нет табличек, ничего нигде не написано. Открываются кафешки, в принципе, как и в тому літо, от кафешка, от скоро батути тут будуть. Пляж на Монастирському острові вже теж працює. Люди ніжаться на сонці, насолоджуються відпочинком. Кажуть, у таких умовах про карантин згадують найменше. Нічого тут такого немає. Я сумніваюся, що тут можна заразитися. Як-то люди, во-первых, вдалеке друг от друга знаходяться, рядом ніхто не кучкується. Бачу, в цьому плохого. Люди купаються. Способствує здоров'ю народу. У Дніпрі пляжі запрацювали на початку червня. До місць відпочинку городян є певні вимоги. Наявність питних фонтанчиків, роздягалень, душових і туалетів. А пісок і вода повинні пройти лабораторну перевірку. Також мають бути медпункт і пост рятувальників. До цих правил додалися й карантинні. У Держпродспоживслужбі заспокоюють. Купатися в масках та рукавичках відпочивальники не змушені. Однак в місцях скупчення людей правилами нехтувати не варто. Ми можемо перебувати якби на пляжі. Підійти там, де функціонують, наприклад, лотки різні, коли відвідуєте там, наприклад, загальне користування, там, туалети. Ну, тут якби ж, ми ж не виключаємо контакт з людьми, тому тут необхідно дотримуватися тих рекомендацій загальних, які є якби в повсякденному сьогоднішньому нашому житті. Не варто нехтувати й правилами безпечного поводження на воді, наголошують рятувальники. Вони щодня чергують на пляжах і нагадують – прості правила рятують життя. Купатись у визначених місцях, батьки мають слідкувати за своїми дітьми. Заборонено, як ви знаєте, вживати алкогольні напої на території. І взагалі не то, щоб на пляжах, в місцях, в масових місцях, в загальних. Під час купання не можна балуватись, заходити в воду в алкогольному стані. І жартувати «я тону, я тону». Офіційно у Дніпрі працюють три пляжі – Монастирський, Придніпровський і Сагайдак. Загалом у регіоні понад 40 зон відпочинку поблизу води. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Фінансову допомогу з часткового безробіття тепер можуть отримувати підприємці, які не мають найманих працівників, але є застрахованими особами, тобто сплачують ЄСВ. Про це повідомляють у Державному центрі зайнятості, посилаючись на постанову Кабміну. Для того, щоб отримати допомогу, ФОПам необхідно звернутися до Центру зайнятості за місцем сплати ЄСВ і подати певні документи. Гроші можна отримати протягом 90 днів з моменту припинення або скорочення діяльності. Податок на доходи фізичних осіб і військовий збір не сплачується. Поділять по-іншому. У Мінрегіоні запропонували мапу районів області. За проєктом Дніпропетровщину поділять на 6 районів – Дніпровський, Кам'янський, Криворізький, Нікопольський, Новомосковський і Павлоградський. Це вирішували разом з облдержадміністрацією, йдеться на сайті децентралізація.ua. Заново ділити регіони вирішили через великі диспропорції в існуючих районах. Тепер кількість населення в кожному районі має бути мінімум 150 тисяч людей. На вулиці Яворницького триває масштабна реконструкція. Вже восени, запевняють міські керманичі, вулиця стане пішохідною. На ній з'являться майданчики для відпочинку, тераси, лави, клумби та багато молодих дерев. Натомість міські активісти обурені. Заради такого оновлення незаконно вирубили десятки дерев, тому подали позов до суду. Як зміняться дві центральні вулиці та чому спиляли дерева – далі у сюжеті. Працюють, а шкурява летить, оновлюють комунікації, а працівники комунальних служб дістають з-під землі велетенське коріння старих акацій. Під їхньою кроною гуляло не одне покоління городян. Незабаром на їхньому місці з'являться нові саджанці. Головне витащити, щоб посадили дерево. За процесом оновлення вулиці Яворницького з віконця свого кіоску з цікавістю спостерігає Людмила Заславська. Торгує водою на цьому місці вже 17 років, але незабаром, каже, доведеться переїхати. В проєкт оновлення вулиці її кіоск аж ніяк не вписується. Проєкт у них неплохий, я бачила. Красиво, звісно. Треба реконструювати місто, але не в ущерб.
так сказати. Проєкт реконструкції вразив не всіх городян. Обурена масовою вирубкою рослин, зокрема, Ірина Черниш. Переконує, заради оновлення вулиці під цукиру потрапили здорові та потужні дерева. Зробили їх, мовляв, незаконно. Довести це планує в суді. На і вулиці, і на площі дерева спилюються молоді, здорові, які багато ще могли би послужити для міста, але без погодження із громадою, без обговорення проєкту попереднього, ми бачимо таке видалення. Натомість міські керманичі кажуть, до подібних скандалів звикли. На місці кожного зрубленого дерева обіцяють посадити нові. Видаляти дорослі дерева, кажуть, подекуди вимушені, аби оновити комунікації. В любом случае комплексная замена деревьев, где проходит реконструкция, будет обязательно, везде, везде будет. И когда люди возмущались по Короленко, вы видели, количество деревьев, которые мы удалили, і кількість деревьев, яких ми висадили, можна множити на 2,5. У історичному районі міста, каже Михайло Лисенко, підземні комунікації водоканалу вже давно не годящі. Аби їх оновити, довелося пожертвувати деревами. Утім, запевняють, і площа Шевченка, і вулиця Яворницького без зелених насаджень не залишаться. Вулицю зроблять пішохідною, вона матиме і зелені тераси, і клумби, і чимало дерев. Загалом 80 20-річних дубів. Проєкт реконструкції, що схвилював громадськість, кажуть, буде хвилююче оригінальним. Крутиться вокруг концепції хвилюючого Дніпра. Тобто це хвилі, які з них спадають з нашого центрального холма вниз. От, і вони образують 7 терас. 7 терас – це плоскі участки, на яких кожна тераса буде тематична. Тобто зверху вниз – це буде площа для зустріч. На реконструкцію площі Шевченка та вулиці Яворницького, кажуть, витратять 131 мільйон гривень. Будуть там і сучасна бруківка, і освітлення, і лави. Останні будуть антивандальними, тому й недешевими. Це не зовсім лавочки, а це більше архітектурний елемент, який зготовлений по індивідуальному дизайну. Він достатньо довговічний і прослужить місту не один десяток років. Поки триває масштабна реконструкція, деякі активісти шукають правди у представників Феміди. Мовляв, проєкт оновлення вулиці та площі з громадськістю не погоджували. Натомість у міськраді Дніпра наполягають, обидва проєкти реконструкції пройшли необхідні погодження. Вже обрані підрядні організації. Завершити роботу планують восени. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Перевірка на поліграфі чекає усіх поліціянтів Павлограду. Про це сказав очільник МВС Арсен Аваков, перебуваючи з візитом на Дніпропетровщині. Зараз місцевий відділок поліції розформували та призначили тимчасове керівництво. Триває службова перевірка. Минулого тижня СБУ разом з Державним бюро розслідувань затримали в Павлограді 7 поліцейських – начальника відділку та його заступників. Протягом кількох років вони штучно завищували показники роботи та фальсифікували матеріали кримінальних проваджень. Також поліцейські залякували та катували підозрюваних для отримання необхідних свідчень. Не гребували і наркоторгівлею. Розслідування триває за 6 статтями Кримінального кодексу. І це фокус наших проблем на ближайші 2-3 тижні, де ми хочемо об'єктивно розібратися. Повністю виводиться за штат все підрозділення. Кожен з них пройде поліграф, кожен з них пройде перевірку. Ми будемо активно взаємодіяти з людьми, які тут живуть, і з спільнотою. У Новомосковську палала квартира. Вдалося врятувати дитину, а власника оселі ушпиталили в важкому стані. Займання виникло на 3-му поверсі 9-поверхового будинку, повідомили у головному управлінні ДСНС області. Під час пожежі постраждав 36-річний власник квартири. Його госпіталізували до Новомосковської центральної лікарні з опіками тіла. А з квартири поверхом вище пожежники врятували 7-річного хлопчика, який надихався чадного газу. Вогонь знищив домашнє майно, зруйнував суміжною сусідньою квартирою стіну. Також пошкоджена обшивка балкону у квартирі на 4-му поверсі. За словами свідків, перед пожежею вони чули хлопок. Причини загоряння з'ясовує слідство. По прибуттю до місця пожежі була проведена розвідка та прийнято рішення по виділенню особового складу ланки ГДЗС на рятування людей вищих поверхів, де сталося задимлення продуктами горіння, та гасіння пожежі безпосередньо з квартири 3-го поверху, яка вже розповсюджувалась на балкони 4-го поверху. В результаті проведеної розвідки та аварійно-рятувальних робіт була врятована дитина, хлопчик приблизно 7 років, з 4-го поверху. Під час гасіння пожежі ускладнювалося тим, що було сильне задимлення
та квартира була охоплена повністю вогнем. Міцна тонна. Патрульні Дніпра долучилися до всеукраїнського челенджу. За його умовами треба 10 разів підняти 100-кілограмову штангу і зібрати в сумі 1 тонну. Рота тактико-оперативного реагування управління патрульної поліції в Дніпропетровщині прийняла виклик від правоохоронців Запорізької області. Передала естафету патрульним Чернігівщини. Все добре. У Дніпрі під такою назвою працює виставка молодого митця Антона Ткаченка. Вона про почуття. У роботах поєдналися радість, смуток, самовідданість, любов і нестерпність. У світ мистецтва поринула наша Кристина Малікова. Художник Антон Ткаченко родом з Харкова, однак його картини експонуються по всій Україні. Наразі виставка дісталася Дніпра. Лейтмотив полотен – митець у різних ролях, які йому підказувало життя. Художники, та і я в частності, устраиваються на якісь смежні професії, зв'язані з іскусством. Я успів поработати куратором, галеристом, сантехніком, електриком, монтажником, грузчиком. Все я робив, що можна було робити вместе з іскусством і для іскусства. І ось, собственно, про це і є виставка, про неку жертву, яку ми приносимо іскусству. На виставці зо 20 робіт. В основі кожної – план будівлі, де доводилося працювати митцю. Картини не обрамлені в рамки. Це додає їм простоти і одночасно оригінальності. Одна із робіт із серії плани виставок, на яких я працював, не завжди художником, іноді художником, іноді куратором, іноді кем-то ще. Конкретно тут я виконував роль на цьому проєкті такого разнорабочего. Мне нужно было вешать работы, мне нужно было носить вещи, мне нужно было загружать, разгружать машины. И все это було зв'язано непосередньо з іскусством і з великим проєктом. Бути поліфункціональними художників змушує життя. Художники в Україні в умовах погано розвиненого артринку не мають можливості повністю покривати свої фінансові потреби, зокрема за рахунок творчості, тому часто вони якраз і працюють на цих посадах. Ті роботи, які представлені в експозиції, це часто замальовки, коментарі, афіші, графіки, тобто це якісь такі матеріали, які створюються в процесі підготовки виставок. Виставка насичена різними емоціями, але наскрізна ідея – все добре, не дивлячись на життєві випробування. Картини експонуватимуться до кінця червня. Осягнути їхню філософію можна як наживо, так і онлайн. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Перший пішов. У Дніпрі стартували перші змагання після карантину. Відкритий Кубок Дніпра з вітрильного спорту. В акваторії Дніпра учасники протягом 2 днів виборювали першість у класі яхт плату 25. Кому із спортсменів дув попутний вітер – далі у сюжеті. Перед стартом другого етапу Кубка Дніпра з вітрильного спорту «Дніпро Опен Кап» усі спортсмени налаштовані на запеклі перегони. Яхтсмени перевіряють вітрила та підтягують троси. Екіпаж команди 2Б має жіночі обличчя. Дівчата вітрильним спортом захоплюються тільки 2 місяці, проте вже перемогли на першому етапі змагань. Секрет успіху в єдності колективу, говорить капітан. Єдинство в команді – от це дуже важливо. І це, мабуть, секрет жінської команди. Жінка завжди зрозуміє, і це прям ідеальний рецепт результату. Ми вже ганялись, ми в першому етапі зайняли перше місце, благодаря, мабуть, і собственним навикам, і опиту, і систематичним тренувачам, і нашому тренеру, і єдинству команди. А ось для Надії з команди «Ангели Чарлі» це дебют у вітрильному спорті. В екіпажі вона пітмен, стежить на яхті за вітрилами. Перед стартом трохи хвилюється, але сповнена оптимізму і гумору. Спінакер, так. Це найкрасивіший парус на самом деле на яхті. І коли йдуть по вітру, його виставляють, совершенно шикарне зрелище. Втім, кому не займати досвіду, так це гостям турніру екіпажу з Києва. 4 чоловіка і жінка-капітан. Вони – учасники світових чемпіонатів у Франції та Ірландії. Натомість у класі яхт плата 25 роблять тільки перші кроки. Погода цікава, багато заходів вітру. Ветер, в принципе, на реке очень нестабильный, поэтому всегда есть шанс, скажем так, проиграть даже в последний момент.
Есть шансы выиграть, но шансы проиграть остаются до самого конца. У другому етапі змагань на старт вийшли 8 команд. Здебільшого всі вони аматори. Ми кубок проводимо в класі яхт плоту 25. Абсолютно одинаковые лодки, абсолютно одинаковые паруса. И здесь лидерство заключается лишь в том, как работает команда, как работают технические, тактические решения, которые они будут принимать. Вот эти, за счет этого они будут выходить вперед. Запекла боротьба в акваторії Дніпра тривала 2 дні. Однак спіймати попутний вітер вдалося не всім. Перше місце посіла команда із Дніпра X-Lane. На другій позиції команда зі столиці Game Change. На третій сходинці дніпровський екіпаж Daiquiri. Найближчим часом яхтсмени візьмуть участь ще у 2 етапах Кубка Дніпра. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо і вам попутного вітру і 7 футів під килем. На цьому в мене поки що все. Залишайтесь відкритим і до нових зустрічей в ефірах.